Дрони камікадзе досягли міста Ковилкіно в Мордовії, на так званій Росії, що розташоване більше, ніж за 680 кілометрів від українського кордону, повідомляє видання Астра. Місцева прокремлівська влада 11 квітня повідомила про збиття двох безпілотників в Мордовії. Обидва дрони були збиті над військовою частиною 84 680 у місті Ковилкіно. Будівля де раніше розміщувався командний пункт, зазнала пошкоджень, проте постраждалих немає. На території населеного пункту розташований 590 окремий радіотехнічний вузол, який має на озброєнні радіолокаційну станцію за горизонтного виявлення контейнер. Радіолокаційна контейнер використовується для системи розвідки та попередження про повітряно космічний напад і розміщена на двох майданчиках один у Ковилкіно, інший у городці. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!